Hello, my dear Thieves Graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо уроки за підручником Full Blast Plus 5. Unit 3, модуль 3, My Favorite Day, Lesson 3E. Працюємо ми з вами сьогодні на сторінках 44-45 нашого підручника. Ну і відповідно, за посилання під відео вже на відповідний урок за робочим зошитом для самоперевірки вже з'явилося або ще з'явиться, так? В описі під цим відео. Тому, будь ласка, після перегляду уроку за підручником, будь ласка, переходьте і робіть самоперевірку домашньої вправи, домашніх завдань за робочим зошитом. У випадку, якщо виникають якісь питання за робочим зошитом, там ми їх з вами в коментарях і будемо обговорювати. Домовились? Отже, my favorite day, мій улюблений день. Сьогодні ми говоримо про наші вподобайки і про наші улюблені заняття, about our hobbies. Будемо з вами сьогодні обговорювати наші хобі. So, the first task is vocabulary. Ну, все у нас починається, як завжди, з нових слів, куди ж без них. So, listen and repeat. Послухай, повтори. Have you got any hobbies? Дай відповідь на питання, чи є у вас якісь хобі. Ну, я гадаю, що у перекладі ці слова не... перекладу ці слова не потребують, так? Make – це щось створювати своїми руками, як ви бачите, так, плести бісер, потім робити паперові квіти, робити моделі літаків. Go – це займатися, займатися тим, що ми катаємося на ролових ковзанах або займаємося рибалкою. Collect – це ми збираємо щось, марки, монетки, комікси. Ну і do – чим ми займатися можемо. Це балетом. Дюбілей, і ми можемо ще займатися якимось мистецтвом. Do arts and crafts. Зараз давайте послухаємо і повторимо за диктором усі ці слова, вирази. Вивчимо їх, запишемо до наших словничків. До речі, нагадую вам, що в кінці цього підручника у вас є повністю вже зібраний словник. Lesson 3E, page 136, hobbies. Ось усі хобі, будь ласка, які ми зараз будемо слухати. Collect coins, collect comics, collect stamps, do arts and crafts, do ballet, go fishing, go rollerblading, make jewelry, make model planes, make paper flowers. Усі абсолютно переклади вже є. Тому на це ми з вами на нашому занятті вже не будемо звертати увагу. Так, тому що переклади абсолютно усіх виразів у нас є. Окей? Домовилися. Добре, отже, відкривайте сторінку 136 свого підручника, 137, і там знаходите переклади повністю усіх слів, які нам потрібні для цього уроку. Дуже-дуже зручно. Make jewelry. Make paper flowers. Make model planes. Go rollerblading. Go fishing. Collect comics. Collect coins. Collect stamps. Do arts and crafts. Do ballet. Отже, ще раз. Collect coins. Колекціонувати монети. Collect comics. Колекціонувати комікси. Collect stamps. Колекціонувати поштові марки. Do. Do arts and crafts – займатися декоративно-прикладним мистецтвом. Do ballet – займатися балетом. Go fishing – рибалити. Go rollerblading – кататися на роликах. Make jewelry – виготовляти прикраси. Make model planes – виготовляти моделі літаків. Make paper flowers – виготовляти паперові квіти. Ось такий чудовий словник у нас з вами є. Чудово. So, now, have you got any hobbies? Чи є у вас якісь хобі? Comment, please. Прокоментуйте, будь ласка, це відео. Залиште свій коментар, дайте відповідь на це питання. Якими хобі ви займаєтесь? For example, I make paper flowers. Або I go rollerblading. Або I go fishing. Я люблю рибачити. I collect stamps. Зараз це дуже актуально, до речі. Ви знаєте, які марки, да? Усі ми колекціонуємо зараз. Or maybe I do ballet. Why not?
Okay, so now let's listen. Давайте з вами зробимо аудіювання. Прослухаємо двох друзів, які розмовляють про свої хобі, і напишемо true або false, так? Before listening, давайте з вами зробимо pre-listening task. Перед аудіюванням прочитаємо завдання. Harry collects coins. Harry колекціонує монети. Karen makes paper flowers. А Karen виготовляє паперові квіти. Karen and her grandmother play chess together. Karen та її бабуся грають разом в шахи. Harry's favorite hobby is rollerblading. Улюблене хобі Гаррі – це кататися на роликах. На ковзанах, так? Ну, на роликових ковзанах, окей. Karen thinks rollerblading is fun. Karen вважає, що катання на роликових та ковзанах – це весело. Окей, давайте з вами послухаємо і поставимо true or false. Hey, look, Harry, a coin. Nice, you collect coins, right? No, I don't. Do you? Yes, but I've got lots of those. Do you collect anything? Not really. I like arts and crafts. What do you mean? I make jewelry. I've got some in my bag. Look. Wow, that's amazing. I like this bracelet with the flower. Thanks. Have you got other hobbies? I play board games. Really? Yeah. Chess is my favorite game. I sometimes play with my grandmother. She's really good. What about you? My hobbies? I go rollerblading after school. Do you like it? I mean, isn't it boring? No. I like rollerblading very much. It's my favorite and it's fun. I don't think so. I don't like it. Great. So, Harry collects coins, yes, indeed. And he's got a lot of them. Karen makes paper flowers. No, that's false. So, Karen and her grandmother play chess together. Yes, indeed. Harry's favorite hobby is rollerblading. That's true. So, and he adores it. Він обожнює просто це. He is mad about it, yes. So, and Karen thinks rollerblading is fun. It's false. So she doesn't like rollerblading at all. Карен не подобається взагалі ця діяльність. She doesn't like it. Okay, well done. Task 3. Speak and write. Поговори, напиши. So, read about Emma's favorite day of the week and complete the table below. Прочитайте тепер про улюблений день Емми і доповніть табличку нижче. When, коли... What, що, who, with, з ким. So, my favorite day of the week is Saturday. Мій улюблений день тижня – субота. In the morning, I get up early at about 8 and have my breakfast. Вранці я прокидаюся early – рано, десь біля 8 і снідаю. Have my breakfast – снідаю. Then I go to the shops and buy comics. Потім я йду до магазинів і купляю комікси. Ну, отже, when, коли вона купля комікси, це що буде у нас? In the morning, yes? In the morning. You see, I collect comics and I've got about 200. Бачите, я, як ви бачите, так, як ви розумієте, я колекціоную комікси і у мене вже їх 200. Who with? Виходить, що комікси вона купляє одна, да? Без нікого. Наодинці. Далі. So, in the afternoon, I usually play computer games with my friends, and then I sometimes go rollerblading with my cousins. Отже, in the afternoon, I usually play computer games. Play computer games. With her friends. With her friends. Okay, and then I sometimes go rollerblading. Go rollerblading. With her cousins. With my cousins. Вона говорить про себе, да? Зі своїми двоюрідними. Ну, а там з ким
братами, сестрами. So, in the evening, my family and I often go to the cinema. Ввечері моя родина і я часто ходимо до кінотеатру. Отже, in the evening, my family and I often go to the cinema. Go to the cinema. Go to the cinema. Go to the cinema. Or we stay at home and watch DVD. Or stay at home. Stay at home and watch DVD. DVD. With your family. Great. Saturdays are great. Суботи – це чудовий час. Отже, зараз спробуйте, будь ласка, використовуючи лише цю табличку, розповісти про звичайний день Емми. So, in the morning, Emma gets up at 8 o'clock and has her breakfast. Then she goes to the shops to buy comics. In the afternoon, Emma plays computer games with her friends and goes rollerblading with her cousins. In the evening, Emma goes to the cinema or stays at home and watches a DVD with her family. Коли ми розповідаємо про Ему, так ми додаємо закінчення SAS до дієслів, тому що це третя особа однини. Ось таким чином, користуючись однією табличкою, ми можемо що зробити? Розповісти про людину всю інформацію. Ну а зараз complete the table below about your favorite day of the week. Доповніть табличку про свій улюблений день тижня, да, і потім поговоріть у парах. Ну, наприклад, when. Нехай це буде, наприклад, Sunday, так у нас? Нехай це буде у нас неділя. Я розумію, що зараз багато у нас, можливо, якихось немає розваг, так? Ну, нехай це буде in the morning, знову ж таки, вранці. In the afternoon, пишіть вдень. In the afternoon. Та in the evening, ввечері. Що ви робите ввечері, так? Ну, і зараз зробимо ідеальну. Да? Що з ким ви робите? І так, in the morning. Що ви можете робити in the morning? Ой. Ride my bike, давайте напишемо. Ride my bike. Знову ж таки, поставимо, що не з ким, так? In the morning I usually ride my bike. Так, далі. In the afternoon. Go shopping. Or visit my буде relatives, родичі, так? Відвідуємо. So in the afternoon I sometimes go shopping or visit my relatives, yes? With whom, давайте напишемо. With my sister, okay. З моєю сестричкою. Okay, and in the evening, що ви робите ввечері, наприклад, у неділю? In the evening I do my homework. And then, а потім, що ви робите після того, як зробили домашнє завдання, наприклад? And then, play. And then I, давайте додаємо, да? I play some board games with my parents. With my family. With my family. Потім я граю у деякі настільні ігри, да, зі своєю родиною. Okay, so what's your favorite day of the week? Який у вас улюблений день тижня? Відповідаємо повністю, так? My favorite day of the week is... Ну, я про себе напишу, що це буде нехай Sunday у мене, так? Неділя. Is Sunday. Далі, крапка в кінці. What do you do in the morning? Що ти робиш вранці? In the morning I ride my bike, так? In the morning
I ride my bike. І таким чином зберіть останні два речення, так? Далі. What do you do in the afternoon? Що ти робиш в день? So, in the afternoon I go shopping or visit my relatives with my sister. Крапка. What do you do in the evening? Що ти робиш ввечері? In the evening I do my homework and then I play some board games with my family. Отже, зберіть тепер, будь ласка, з даних фактів просто, окремих фактів, зберіть тепер докупи у речення за прикладом цю інформацію. Ну, а зараз зробимо перерву на вподобайку. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, якщо вам зрозумілий контекст цього уроку, так? І мої пояснення. Прокоментуйте це відео, поділіться ним зі своїми друзями, однокласниками, які навчаються за цим підручником також. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, ставайте його спонсором, аби не пропустити вихід нових уроків за підручником і за робочим зошитом. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, за підписку і за спонсорську підтримку. Ви дивовижні. Task C. Вправа C. Read and make sentences by putting the words in the correct order. Прочитайте і утворіть речення. Шляхом яким? Тим, що ви поставите слова в правильний порядок. Справа в тому, що ви вже з першого класу, ну добре, не з першого, з другого, з третього, знаєте, що в англійській мові аби як не можна скласти речення. В англійській мові є конкретний word order, порядок слів. In English we always put the subject of a sentence before the verb. В англійській мові ми зазвичай спочатку у нас яка йде конструкція, підмет в реченні, а потім дієслово, а потім останні частини нашого речення. Так? Ми знаємо, що у нас є головні члени речення і другорядні члени речення. Головні члени речення в українській мові, як і в англійській, це subject. Subject – це підмет і predicate. Ну, тут написано не predicate – присудок, а verb – дієслово. Отже, I – підмет, хто що, що робить. Collect – колекціоную. Колекціоную що, кого що. Stamps. Stamps – це буде додаток. Тобто в українській мові ми як додаток – ось так, так, пунктиром. Підкреслюємо. I ми підкреслюємо однією, так, лінією. Ну, а слово collect якимось чином ми підкреслюємо ось так, двома. Зараз я спробую, звичайно, це зробити. Я не знаю, чи вийде у мене, чи ні. Так, зараз я перенесу, щоб було слово collect двома лініями підкреслено. Ось так. Ну, нехай буде так. Отже, I, підмет, collect. Присудок в реченні дієслова, так, і stems – це у нас додаток. Так само і в другому реченні. Хто що? Ray – що він не робить? Так? Doesn't play – це буде присудок в реченні. Doesn't play – не грає у що? У футбол. Ну і тепер нам треба за такою самою схемою поставити усі інші слова в цих реченнях у правильному порядку. Давайте зробимо так, що я над цими словами просто буду ставити, мабуть, цифри. Добре, а ви вже запишете у своїх робочих зошитах їх у правильному порядку. Так буде нам швидше. І так, перше слово в цьому реченні буде Ruth, goes, друге, rollerblading, on, Saturdays. Ruth займається тим, що вона катається на ковзанах, оцих на роликових, да? Щосуботи. Ruth goes rollerblading on Saturdays. Друге речення. I don't make model planes. Я не роблю моделі літаків. Третє речення. Sheila does arts and crafts. Шейла робить прикладне мистецтво, займається, так? Далі. My sister doesn't play computer games. My sister doesn't play computer games. My sister doesn't play computer games. В цьому реченні у нас уже є означення в реченні. Сестра – це
Sis – це буде підмет, my – це буде означення в реченні. Да? Doesn't play – дієслово, присудок. Так? Computer games – це вже що? Ну, додаток в реченні. І останнє – my mom. My mom gets – присудок. Так? Home – куди приходить додому. Gets home at or half past four. My mom gets home at half past four. Ось таким чином ми з вами виконали вправу C. Вправа D. Ну, а тепер збери докупи ті знання, які ви отримали ось тут, у вправі B. І запиши тепер повністю уривок про себе, історію, про свій улюблений день тижня. Використовуй інформацію з Activity B. В принципі, оце все вам треба просто тепер написати в одному творі. Усі слова, усі речення ми вже з вами записали в праві B. Зберіть їх тепер докупи. My favorite day of the week is Sunday. In the morning I ride my bike. In the afternoon I go shopping or visit my relatives with my sister. In the evening I do my homework and then I play some board games with my family. Повністю все, що ми робили в task B, виконайте тепер у завданні D. За цим прикладом. Ну і, звичайно, пам'ятайте. Remember to check the word order in your writing. Пам'ятайте, необхідно перевіряти порядок слів у своєму письмі. Підмет, присудок, ну, можливо, там, прислідник частотності, да, якийсь використовується. А ось ви кажете, що починається речення з підмета, присудка, да, і так далі. А чому ж тут написано «in the morning» на початку? Це ж у нас не підмет. Справа в тому, що це у нас обставина. Якщо ви вже вчите синтаксис української мови, то ви знаєте, що в реченні є обставина. Обставина часу, обставина місця. Обставина часу, обставина місця в англійській мові, вона може змінюватися. Ну, наприклад, можна написати «in the morning» на початку речення. Ви бачите, воно виділено комою. А можна написати «в кінці речення». Наприклад, можна сказати так, in the morning, кома, так, I ride my bike, а можна сказати I ride my bike in the morning. І якщо це in the morning буде в кінці речення, то вже коми ми не ставимо. А тоді у нас I, підмет, ride, присудок, стоїть на початку речення, так? Правильний порядок слів. Отже, in the morning, in the afternoon, in the evening, це те, що ми можемо ставити на початок речення або переносити в його кінець. Розуміли? Якщо на початку речення, то цей вираз у нас виділяється комою. Якщо в кінці, то не виділяється комою. Але це та конструкція, яка не впливає на порядок слів в реченні англійською мовою. Так? Це I, підмет, потім write, присудок, а далі усі останні члени речення вже. Головні члени речення, а потім другорядні. Уже в англійській мові топлять за на першому місці мають стояти головні члени речення. Це підмет і присудок. Зрозуміли? Але in the afternoon, in the morning, in the evening – це обставина, яка може переміщуватися в реченні, не впливаючи на його структуру. Так, ну, здається, розповіла все докладно. Хто зі мною залишається і працює зараз зі мною ще за нашим робочим зошитом, так, переходить за посиланням до відповідного відео за робочим зошитом. Я з вами не прощаюся, так, ми з вами ще зустрінемося сьогодні. Ну, а ті, хто кому достатньо лише було відео уроку за робочим підручником, goodbye, see you soon, побачимося дуже скоро. До речі, наступного року у нас вже буде раундап, повторення вивченого матеріалу. Усі додаткові якісь огляди, можливо, розгляди якихось завдань, з саме тестових завдань додаткових, усе це є у нашому плейлисті, там, де є усі відео за робочим зошитом. Там є, будуть і тести якісь, і, можливо, завдання за, можливо, відео якимось, тобто там більше такої буде такого спілкування, так? Буду давати відповіді на ваші питання. Тож ставте свої питання під цим відео і особливо під відео там, де ви перейдете за відео до робочого нашого зошиту. На цьому це все. Прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye!